Ну і, власне, рік ще кардинально змінив розстановку на політичному полі. У 19-му ми двічі обирали президента і парламент, обидва рази результати вражали. Володимир Зеленський отримав найвищу державну посаду, не маючи при цьому жодного політичного досвіду і вивівши з гри дуже досвідчених політиків. У Верховній Раді також парад нових облич, депутатський склад оновився на 80%. Найяскравіші моменти політичного року нам нагадає Ольга Кошеленко. До нового року лише пару хвилин. У декораціях новорічного шоу опівночі фронтмен 95-го кварталу перетворюється на кандидата в президенти. Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом. Те, що це не розіграш, Володимир Зеленський доводить вже в перший день нового року. Оголошує збір з команди, куди може записатися будь-хто, і збирає побажання від майбутніх виборців. Почистимо країну, почнемо зі снігу. Вселенський патріарх Варфоломій у Стамбулі підписує томос для України. Відтепер у Києва є власна, незалежна від Москви, визнана церква. Президент Петро Порошенко, без якого ця перемога не була б можлива, влаштовує масштабний томос-тур Україною. Віра, а ще мова і армія стануть гаслом його президентської кампанії. Кампанія Зеленського віртуальна. Кандидата живцем журналістам вдається побачити кілька разів. Наприклад, у день його народження, коли Зеленський подає документи до Центрвиборчкому. Він майже не дає інтерв'ю. Свої політичні ідеї поширює через Фейсбук, Інстаграм та Ютуб. А також серіал «Слуга народу», де грає хорошого президента, і гумористичне шоу «Вечірній квартал». Вокруг любимые лица. Петро Порошенко висувається на другий термін традиційно під час багатотисячного форуму «Відкрут до Брюсселя». На нього збирають міністрів, депутатів, регіональну еліту, ветеранів, громадських активістів та творчу інтелігенцію. Армія, мова і віра. Сьогодні відбувся перший серйозний з'їзд. У Зеленського все навпаки. З'їзд партії проводять за поїданням піци. Виборчий слоган на сленгу «Зробимо їх разом». Зрештою, Зеленський, якому закидають небажання зустрічатися із Порошенком на дебатах, заманює опонента на свою територію. Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Порошенко погоджується. Стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Перед дебатами обидва кандидати здають аналізи. Це вимога Зеленського, бо прихильники Порошенка поширюють чутки, начебто опонент наркозалежний. На стадіоні стає очевидно, Зеленський добре підготувався. Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронта. І вас запрошу. Ось бачите, Петро Олексійович, не так складно бути людиною. Зеленський перемагає Порошенка і у першому, і в другому турах. У другому із феноменальною підтримкою у 73%. Просто під час інавгурації обраний президент вказує на двері уряду і оголошує дострокові парламентські вибори. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Після цього свій особистий успіх він повторює і в командному заліку. Партія «Слуга народу» одна бере більше половини депутатських мандатів, серед яких жодного старого політика, створює свій власний некоаліційний уряд. Нове слово у політичному словнику – монобільшість. Вона починає діяти у турборежимі. Часто із порушенням регламенту, нехтуючи правами опозиції, приймає закони. Часом прогресивні. Скасовує депутатську недоторканність, ініціює низку змін до Конституції. Втім, вже під кінець року стає очевидним – монобільшість почала збоїти. Навіть президентські закони, як-от відкритий ринок землі, не вдається провести через парламент одразу. Усе найцікавіше для владної команди лише розпочинається. Ольга Кошеленко, Ігор Сулій, ТСН, 1+1.